absurd, jaki duży w nią silny jest. Te wszystkie gałęzie, które ostro rosną do góry, są niebezpieczne. Dlatego, że albo sznurek i przygiąć do dołu, albo wyciąć. Берете шнурок і приєднаєте в них, або видаляєте повністю. Очевидно, цей шнурок то жарт. Ну, так, шнурком це ми пожартували. Так? Так. Це як було з пилкою. Пожартуй ще про ту пилку. Це було теж цікаво. Ніхто цього не буде прив'язував, то нема сенсу. Ну, то треба таку лесенку сюди, да, і шнурочок. Значить, один варіант, залишаємо, залишаємо чок. Так. Залишаємо сучок так. І видаляємо вилку. Длачого? Длатого, що на цим дереві є направді дуже файних галузей. Дивіться, бо на цьому дереві, ви бачите, дуже багато, дуже гарний гілочок, які ростуть горизонтально. І можемо собі дозволити на те, що її відкнемо. Ну, дозволити. На цьому дереві можемо собі дозволити оце видалити. Як тнемо і оповідаємо о ченчу, завжди є питання, чи кожній галузі слухати таке два тупнення. Таке бум, як тнемо галузь, так? Так, ну коли обрізаємо гілку, завжди два бах. Єдно бах то як спадне ten. А друге то серце? А друге то серце. А, то я вже поняла, так. Тобто одне бах, коли гілка спала, бахнуло, серце бахкає, бо вже це. І завжди починається питання, ну, іле повинно бути тих яблук на дереві? Ну і завжди якби питання, все-таки, да, коли бахкає серце. Скільки ж яблук повинно бути на дереві? То теж є добре, щоб собі окреслили, umieli policzyć i określić, ile po takim cięciu powinno zostać jabłek, żebyśmy rzeczywiście byli zadowoleni. Tak. I zawsze, by się zgodzić, trzeba analizować. Проводимо обрізку, підрахуємо, скільки нас приблизно ми можемо отримати яблук, на що ми можемо розраховувати. Є кілька можливостей. Можна собі оцінити, що якщо хочемо мати... Декілька можливостей оцінки. Якщо хочемо мати, наприклад, около 45 Перші, виросли такі товсті, дуже сильні юбки. Переконані, що на тих галузях будемо дуже гарні яблука. Ну я так думаю, що яблука будуть дуже гарні. Дуже гарні. Дуже гарні. Але проблема полега на тим, що під тими галузями практично тих яблук не буде. Але чого ми досягнемо? На грубих гілках маємо гарні плоди, під ними яблук не буде практично. Така ситуація поводує, що овоцювання нам почне утікати до гілок. І наслідок, ефект цієї ситуації. Плодоносіння на цьому дереві все буде підніматися вверх. Проблем полега на тим, що грубе сильні галузі са дуже агресивні. Ці товсті гілки дуже агресивні. З другої сторони, вони діяють як парасол. Ви можете побачити, що вони творюють щось таке подібне до зонтика, який прикриває... Який зачиня цілу... Весь низ буде... І з тих двох поводів тут нема плону. І тут немає вже плодів. Плон. Так, розумію. Dlatego powinniśmy pamiętać, że wszystkie grube, stare gałęzie, które rosną u góry, powinny być wycięte. Ще раз повторюю, повинні пам'ятати. Усі товсті гілки, які ростуть вверху, ми повинні видаляти. А та стрефа в тим місці, де те акурат виросли, є виявково важна. Але оця зона, де ці гілки виросли, вона є дуже важливою. І тут навіть дробні, мали гілочки теж повинні з цієї сторони І, наприклад, якщо тут будуть навіть тоненькі, маленькі гілочки, їх теж треба повністю видаляти. Проте трошки пізніше. Генеральне взор саду, взор дерева, який тут є, можна сказати, запропонований і добре то виходить. Ну такий загальний, якби, форма, можемо сказати, саду, в принципі, більш-менш так дотримана. Прошу пам'ятати, що то є певен шкілет. Яка повинна бути ця схема? Ну можна сказати так, скелет. Це провідник. Але так, добре, віча. Треба вже зупинити Роберта, бо вже обріже зараз нам весь садок. Ще одна річ. Як садимо дерева, дуже часто тут на цьому столі маємо 6, 7, 8 галузей. Дивіться, ще кількість гілок, які формують стіл. Коли садимо, маємо 6-7 гілок. Доцільово максимальні 4. Максимальна наша повинна бути мета, кінцева – це 4. Ну, Dlatego, że ten szkielet i tak nam się rozrośnie, I tak, podívejte, cej stíl, cej nižnia časina skeletu duže rozrosteće. Dlatego musimy je trochę zredukować. Tomu zmenšite. I zredukujmy te, które najbardziej nam odchłaniają wnętrze. I princip, jaki powinien być? Видаляємо ті гілки, що найбільше заслоняють нам середину, центральну частину дерева. Слухайте, якщо то усунемо,
za chwilę nam się tutaj pojawią gałązki. Якщо можете мені вірити, якщо ви оце видалите, у вас дуже швидко з'являться маленькі гілочки на оцих гілках, які я показую. Але питання, чому цих галузок немає тут і зараз? Але зараз питання, чому там немає гілок? Dlatego, що та галузка повинна бути усунута за нами рік тому. Бо оця гілка, яку ми зараз видалили, її ми повинні були видалити ще рік тому однозначно. Так, і втеди сонце, яке тут було. Втеди сонце, яке тут було, дало може би стимулювало. Може не таке, бо повністо є галузка старша. Але напевно так і появилось і появу отаких малих гілочок на всій довжині цієї гілки. Очевидно, kolejna rzecz, gdzie troszeczkę zostało to przespane, ta gałązka jest za długa. Так. І тут трошечки ми проспали, можемо собі це ще розказати. Вона повинна бути в єднорічному дереві скручена в тій місці. Велика довжина цієї гілки. Тому однорічний прирост. Чи о рік мені більше jesteśmy spóźnieni tutaj. Дивіться, ця гілка на рік ми запізнилися. Так? Але очевидно теж мусимо зробити. Ну робимо вже, що можемо. Конкурентів забрали. Добре мовити. То все, так є. Мої дорогі, з тими всіми гаунстами я перед одну сторону зробив подобне. І відомо, тут теж мусить бути така пуста пристань. Оці гілки внизу, я прийду на ту сторону зробити то саме. І оця пуста частина, яку ми повинні залишити. Ще раз, трохи болі, що немає тут гаунстів. Ну дуже шкода, що немає там гілочок. Але dlatego, що то було запізно вичерпне. Але оце наслідок того, що ви зволікали з видаленням цієї гілки. А прошу пам'ятати, що йонаголди są bardzo wrażliwe na ogałacanie. Джона Голд, він дуже вразливий на... Дуже-дуже чутливий, коли немає оцей гілочок. То не було би проблемом з галом, з шампіоном. Якщо це гала, чемпіон, проблеми не було. От якраз цей сорт, ну це дуже це. Ясно. Мої дорогі, то зоставляємо, тут прийшло яблука і нам то пшикло. Цей шнурок ми видалили, бо яблука пригнуть. Ця гілка викидаємо тут. Трошечки обріжемо, бо вона слабенька, щоб її ріст трошечки зміцнити. То це środek штіль, так? Там видаляємо. То можемо це зміцнити, вона є слаба, то не зараз буде ціла. Ви зрозуміли, що таке дрібне обрізання – це для зміцнення гілки. І там остання. Wszystko zostaje, to też możemy leciutko wzmocnić, bo ona jest taka trochę jak osłabiona. Jakże gilka słabeńka, zmicnimy jej, troszeczkę obrizajemy. I to wszystko. I co wse? Na pewno w przyszłym roku ta gałąź będzie dziewicie, musiała... Dziewicie, oca gilka na następny rok 100%. Do usunięcia, tak? Wydalajemy. Okay. O, i za dopomogą tego drewa. To wszystko. Jadeczką. Tak my zrobili. Co wse? Тепер я прошу колегу побольше. Прошу, давайте питання там не буде. Прошу колегу приступити до обрізки. Колеги, давай. Будь ласка, розбирайте всі свої питання, які ви хочете, і там в залі все будуть відповіді. Давайте не будемо мерзнути, обрізати і їдемо. Швидко не беремо. Давай, звідки. Розйом не беремо. Прошу, Різу. Оце самовозка. Треба подошов швидко, а він з кожним бігом буде стояти. А ну, Макс. Да, привет, Денис. Ваша вишня вырос. Короче, займется. Конечно. Надо на соседка зажить. Да. Мне нравится эта женщина. Він оставляє трошки оце піньочок на спячу. Так ні. А він потім розкаже. Це новий. Це реклама сегмент. Придется диплом тогда съесть. Счет тогда на перспективу пришлют.
ущерб. А это контрная обрезка. А вот это вот. Интересно, что тут зайдет. Второго порядка, нам тут не нужна. Ага, большая уже. Ой, как раз закончился. Сомневайся, значит, надо 20. Вот это какая-то длинноватая. Які вони стали великі, великі. Залишимо, то саме буде в тому Все.